Але мене насправді більше стурбувало те, що вчора на цих протестах в Варшаві появилися проросійські активісти, які пробували там знову розгорнути проросійські, антиукраїнські, зрештою, лозунги. І це насторожує. Ці протести, так як ви правильно зауважували, що вони стаються більшими і охоплюються більшу територію, це вина польського уряду, бо бездіяльності польського уряду. Тому що польський уряд вже впродовж 2-3 тижнів, може місяця, жодну пропозицію якусь конкретну, яка могла би задовольнити вимоги польських протестувальників, не запропонував. І, звичайно, якщо не буде такої пропозиції, то ці протести будуть далі розвиватися. Але ми маємо позицію нашого уряду, яку озвучив прем'єр-міністр Шмигаль, де ми говоримо про те, що ми хотіли би зараз завозити на європейський ринок нашу сільськогосподарську продукцію, яка відповідає квотам, середнім квотам завозу цієї продукції у 2022-2023 роках. Ми маємо вихідні позиції, ми бачимо це так, польська сторона бачить так. Сідаємо за стіл переговорів і домовляємося до чогось. І так само і з питанням транзиту. Насправді ми тільки 5% нашого транзиту відправляємо, експорту відправляємо транзитом через Польщу. І давайте сідаємо за стіл переговорів і домовляємося. І я думаю, що це був би правильний підхід. Але польський уряд цілий час якось відтерміновує це прийняття рішення.